Це середня група Шепетівського дошкільного навчального закладу номер 11 «Дзвіночок». Діти під керівництвом вихователів вчаться переходити через пішохідний перехід. Загорілось яке? Зелене. Хто йде? От у нас світлофор. Хто йде? Переходжу, будь ласка. Я зараз поправлю. Ми закріплюємо правила пішохідного переходу через пішохідну доріжку, закріплюємо правила переходу дороги, коли є світлофор, і вивчаємо деякі знаки, які дітям потрібні. На запитання, чи холодно дітям у садочку, особливо під час тихої години, вихователька відповіла. Батьки принесли дітям піжами, і ми спимо в піжамах, теплих піжамах. Опалення в нас ще не вімкнене. Завідувачка Шепетівського дошкільного навчального закладу номер 11 «Дзвіночок» Наталя Шахрай каже, садочок відвідує 186 дітей. Загальна площа приміщення – 2357 квадратних метри. Опалюють його модульною котельною. На сьогоднішній день відбувається процедура закупівлі газу. Першого разу вона не відбулася у зв'язку з тим, що не прийшли учасники. Чекаємо результатів наступної процедури. За допомогою модульної котельні опалюють приміщення і гімназії номер 4 імені Валентина Котика, каже директорка закладу Людмила Пістрюга. Тут навчається 386 дітей. Проведений на початку вересня перший тендер, учасників не було. Зараз проходить процедура друга тендерна. Вийшли ми вже з вищою пропозицією ціни на газ. Сподіваємося, що будуть учасники. Тендери на закупівлю газу для закладів освіти Шепетівки не відбулись, розповідає начальниця управління освіти Шепетівської міської ради Людмила Тихончук. Заклади освіти є окремими юридичними особами. Вони вже дехто пройшов навіть по дві тендерні процедури, тому що було закладено по 18 гривень за газ. Жоден постачальник в Україні на цю процедуру не відгукнувся. При наступній процедурі ціна була підвищена уже навіть і від 24 до 30. Тендери не відбуваються. Звичайно, батьки схвильовані. На сьогоднішній день ми маємо вже ціну понад 30 гривень саме для цих споживачів. Виходили на тендер по 24 гривні усі наші комунальні заклади. По 24 гривні жоден тендер, жодна закупівля не відбулася у зв'язку з відсутністю постачальників. І тут не лише в питання в фінансовому ресурсі місцевого бюджету, а й питання взагалі в наявності постачальників, наявності лімітів газу, оскільки просто учасники не приймають участі в закупівель на сьогоднішній день по жодній ціні. Міський голова Шепетівки додає. Під час бюджетного процесу такий стрибок цін, він неможливий, він просто нереальний для виконання місцевим бюджетом, оскільки тоді необхідно це фінансування з окремих галузей знімати повністю і передбачати на комунальні послуги. Ну, а це призведе до колапсу окремих галузей. За словами Віталія Бузеля, у разі непідписання угод на газопостачання заклади освіти змушені будуть піти на карантин. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.